У Рівному стартував мистецький благодійний марафон «Спільна боротьба». Алгоритм марафону простий. Митці в якості своїх благодійних внесків надають власні художні твори, які реалізовуються через аукціони, лотереї та ярмарки, що діятимуть на постійній основі. Ідея марафону полягає в тому, щоб об'єднати у цій добрій справі усіх патріотичних митців Рівненщини, каже співорганізаторка та відома художниця-крапкарка Олена Сергієва. Я разом з своїми друзями-волонтерами теж волонтерили, як звичайні всі інші люди, теж донатили, теж віддавали. Але коли ми зіштовхнулися з реальними людьми, своїми ж друзями, які воюють там на передовій, які є, власне, в взводі рівняний гонор, ми зрозуміли, що допомога має бути більш активною, напевно. Ми не хочемо спинятися, ми дуже мріємо і хочемо щомісяця виходити на такий рівень і постійно пропонувати мистецькі твори. Вони ж є лотами для донатів, хто може їх придбати. У нас взагалі-то волонтерське товариство «Гвінт», структури немає такої, тобто немає ні голів, ні заступників, ні членських внесків, ні квітків. Кожен може відчувати себе членом нашого товариства і волонтером, хто розділяє нашу мету, хто їй конкретно допомагає. От, наприклад, і ви, журналісти, теж. Хто допомагає матеріально, організаційно, інформаційно, будь-яка допомога для нас безцінна. Презентація проєкту відбулася 31 березня у Рівненській галереї «Євроарт». Благодійний аукціон, лотерея і ярмарок графіки, живопису, металевої скульптури, кераміки, книг. До проєкту долучилися 16 митців з Рівненщини, Київщини і Тернопільщини. Художники, письменники, скульптори, співаки, фотографи. Крім концертів на фронті, хочеться бути корисною тому ж самому фронту і іншим чином. Інколи бувають концерти за кордоном, де можна зібрати кошти на підрозділи. Інколи це благодійні заходи по містах України, де теж люди долучаються активно. От сьогодні тут, в галереї «Євроарт», долучаємося до збору коштів на підрозділ «Да Вінчі» «Рівняний гонор». От, і це кльові захисники, потужні наші, які наші земляки в першу чергу, і їх потрібно обов'язково підтримувати. Взагалі дізнався про цей захід від Олени Сергієвої, яка надіслала мені запрошення і з такою пропозицією, від якої, то кажуть, взагалі приємно стало на душі, що все ж попри всі оці негаразди і небезпеки, які нас оточують, ми знаходимо час, люди знаходять час для того, щоб збирати кошти для наших захисників. Моя робота Європейська площа, вона там тріптих з двох картин складається. Чому вона? Напевно, це одне із місць, яке я малюю, а малює місто Рівне. Тому таке явне, виражене, всім відоме, тому що нове. Тому хотілося б, щоб підтримали власне цією роботою. Учасники товариства волонтерів «Гвінт» організували благодійний марафон для збору коштів на підтримку взводу рівненських добровольців «Рівняний гонор». Це 30 добровольців з одного міста, які воюють на передовій під крилом батальйону «Вовки да Вінчі». До речі, саме у цьому взводі воював 23-річний Віталій Стиба з позивним «Вітаха», який загинув у серпні минулого року біля Бахмута. Зібрані кошти підуть на закупівлю, виробництво та ремонт різноманітних дронів для даного військового підрозділу. У цій війні дронів забагато не буває, каже співорганізатор мистецького благодійного марафону «Спільна боротьба» Ігор Проценко. Я взагалі прихильник адресної допомоги. Так? От у мене немає там підприємства якогось, великих коштів і все. Тут якраз, коли з'явилася можливість адресно допомагати, тим більше там є мої знайомі, навіть і друзі, які там поїхали, зібралися і поїхали воювати. От. Тому вони почали бойові дії в серпні. А ми восени почали допомагати. І так, чим далі, тим більше. Під час презентації говорили про війну, про омріяну перемогу, про волонтерство, звучали вірші та пісні. Електропоїзд 549 бачив на своєму віку чимало. Роки мерехтять, як повз вікна дерева, під оголошення чергових вокзалів. Електропоїзд 549 відправляється з 10-ї полії. І так буденно, і так щоденно. У гущі людей між шляхами та долями. Електропоїзд 549 у цій метушні, як в пекельному сні, побачив, як в світ увірвався демон і запалав Васильків у вогні.
Електропоїзд 549 на коліях з першого дня війни. Забрати людей і відстукують рейки, і сльози дітей мерехтять у вікні. Квіти не знають, що йде війна, але весна невпинна. Буде ще мрія і не одна, і Україна вільна. В травах потоне ворожий брухт, зійде врожай у полі. Війни не вічні, та вічний дух, що прагне правди й волі. Це не сон, мара закрила небо, все життя змінилось за годину. Але цей не сон, усе ж ми небо, маємо у серці Україну. Крик сирен гучніший за молитву, свист гармати трощить білу днину. В українських душах досить світла, щоби захистити Україну, щоби захистити Україну. Організатори запрошують меценатів та шанувальників мистецтва стати власниками яскравих творів і тим самим зробити добру справу. Усі зібрані кошти будуть передані для підтримки наших воїнів. Усе заради перемоги.